На телеканалі ТИСА-1 Ольга Бержевець з прогнозом погоди. Вітаю вас! В народі вірили, часті тумани у травні на мокре літо. Наразі погляньмо на синоптичні прогнози для Закарпатського регіону на суботу 12 травня. Травня іменини Вартема Василя Івана Феодота. Вітаємо вас з Днем Янгола. Лише сонячної вам погоди за вікном та вдома. А якою буде погода за вікном в обласному центрі Закарпаття в цей день, ми зараз і дізнаємось. Щорічно 12 травня відзначається Міжнародний день медичних сестер. Іншими словами, сьогодні необхідно привітати та подякувати представницям однієї з найгуманніших професій. А зараз до вашої уваги – погода в гірських районах краю. Хороших вам прогнозів та сонячного настрою. Дякую вам за увагу. До зустрічі вже завтра.